Як тендерю дня, ми сьогодні на першому міському, як завжди, у звичний час, говоримо про цікаві різноманітні івенти, в тому числі і спортивні змагання. Ефір наш не виключення сьогодні. До нас завітала Олена Смаглі, президент і старший тренер Криворізької федерації з повітряно-силової атлетики, також суддя національної категорії. Вітаю, пані Олено. Здравствуйте. І її вихованка Яна Чозгіян, дворазова вже чемпіонка всеукраїнських змагань Pole Dance Summer 2021, що відбувся в Бердянську. Вітаю. Дякую. Що, перше запитання, я думаю, доречно буде саме вам поставити, пані Олена. В цілому про такі змагання, як Pole Dance Summer 2021, що це за такі суперництва, повітряно-силова дисципліна, так? Да. Это соревнования, которые уже проводятся на протяжении 5 лет в городе Бердянск. Они очень понравились всем участникам с Украины. Очень много приезжают туда принять участие спортсменов с различных городов. Угу. И мы каждый год тоже не упускаем эту возможность поучаствовать там. Так, чи змінюється от місце проведення, чи це тільки там, от, наприклад, Бердянск біля моря десь? Хороша така яскрава природа. Именно этого чемпионата место проведения не изменяется, оно всегда проходит в городе Бердянск, в Дворце культуры. Ну що, переходимо тепер до нашої маленької гості. Так, Яна, розкажи, чому от саме спорт на пілоні, так, повітряно-силова атлетика, а не легка атлетика, так, а не волейбол чи будь-який інший такий спорт? Потому что он очень сообразный, он очень мне нравится, ну не знаю, очень ты нравится. Ты можешь показать себя на 3 снарядах свои выступления? Да, а именно на пилоне, на полотне и на крыльце. Дуже цікаво. Ну а мама посприяла тому, що ти от займаєшся? Хто ж тебе відвів на цей спорт? Мама. Так? Да. Я зрозумів. А добре, а що подобається найбільше? Найбільше? Що захоплює і змушує і надалі займатися? На якому снаряді? Ну, на пілоні. Більше мені подобається на пілоні. От в такому віці діти в основному полюбляють саме на пілоні выступать, тренироваться, чи нет, как-то дело кажут, индивидуально. Дело в том, что да, это зависит от индивидуальных способностей ребенка, которые я как тренер должна рассмотреть, вот, где больше у него получается, и соответственно задействовать его больше на данном снаряде. Есть такие детки, вот, например, как Яна, которые универсальные, у нее получается везде. Как бы, конечно, ей больше нравится на пилоне, наверное, из-за того, что там все-таки более сложные номера и выступления. Но зато дети, которые полностью овладевают спортом на пилоне, им очень легко даются остальные снаряды, такие как полотно и воздушное кольцо. То есть это пилон такой, он наскладнейший? Да, он из снаряд. Этих дисциплин, он самый снаряд. Сложный. Угу. А как вы взагалі пришли, хочу вас запитати, до такой дисциплины, как повітряно-силова атлетика? Спорт на пилоне? Можно сказать, случайно. На протяжении 5 лет я работала в системе здравоохранения. И когда начал развиваться этот вид спорта в нашем городе, я увидела занятия, решила попробовать себя в них. Также открыла свою студию. По мере развития этого нового спортивного движения я полностью ушла в занятия спортом. І зараз займаюся тільки цим. Тобто більшість свого часу, переважно більшість, так? Це ви віддаєтеся роботі, самі тренуєтесь? Да, так, це 7 днів в неділю, без вихідних. Без вихідних і це на 5 годин, я так розумію? Ні, ну, звісно, у мене є задача тренувати своїх учнів, плюс, звісно, підтримувати себе. Добре, дякую. Як ви познайомилися, розкажіть, з Яною? С Яной мы познакомились, когда ее родители привели ко мне в спортзал. Она какое-то время ходила, полгода, но она еще была очень маленькая, было 6 лет. Зараз сколько уже занимаешься? Где? Занимаюсь я 3 года. А тебе 9?
Да, сейчас 9. Ага. Да, ну скоро будет 10, почти 4. Это 6 уроки, так? Да. Как бы я заметила у нее хорошие данные, которые нужны в нашем виде спорта. Ну вот как-то был момент, что они не ходили на тренировки, а потом все-таки вернулись. И тогда уже я настояла на том, родителям сказала, что вот, говорю, давайте, ребенок очень талантливый. Это еще было до пандемии? Да, это было до. Они согласились, и мы вот Яночку начали развивать, тренировать усиленно, и поэтому у нее очень высокие результаты. Ну, не только у нее, еще очень много есть талантливых детей в моей студии, но она одна из них. Галина, ви сказали, помітили потенціал. Я хочу запитати, в чому саме ви бачите потенціал, який є на сьогодні, який був тоді, коли ви помітили ці, як кажете, фізичні дані, так? В нашому виді спорту, воздушно-силової атлетики, дуже важливо для победы, чтобы спортсмен соответствовал разным критериям подготовленности. Это должна быть и силовая программа на снаряде, также гибкость на снаряде, и плюс еще элементы гимнастические и в партере, и акробатические должны быть. То есть, когда спортсмен обладает всеми этими качествами, это стопроцентная победа и перспектива. Як була підготовка, проходила до PD Summer 2021? Ви готувалися плідно, це була кропітка робота? Да, ми дуже хорошо тренувалися, ми завжди тренувалися, ну, без остановок. Вихідні були, але їх було мало. Но в основном Яночки тоже нет выходных, потому что в такие дни будни она тренируется на моих занятиях, а в субботу и воскресенье у нас еще есть смежные дисциплины, которые ведут тоже тренера, которые работают в моей студии. Это акробатика и гимнастика. То вы не одна работаете, у вас целая команда есть? Да, есть команда, вот, которая по смежным дисциплинам. Ну, в основном, конечно, главный тренер я. Навантаження на вас, да, так, на да. ваших плечах. Добре. Оці очікування, які були, вони виправдались? От ти їхала так до Бердянську, знаючи, на що ти йдеш, на які змагання. Була своя програма, так? Да. І було якесь завдання, яке, можливо, тренер хотів так, щоб ти виконала. Яке це було завдання? Яка була мотивація? Мотивація була так. Станцювати дуже хорошо, місце мені було не важне. А именно хорошо станцевать и все. Я просто хочу немножко поправить. Я всегда ставлю детям перед выходом такие задачи. То есть, ну, как бы бывают разные, да, разные ситуации, там разное судейство, разный подсчет баллов. Угу. Для меня самое главное, чтобы номер был выполнен чисто. Без ошибок, без падений. Вот на это я их настраиваю. Тобто не будь-якою там ціною здобути перемогу. Звичайно, ставляться такі, так, завдання? Да, они ставятся, конечно, но для меня главная задача, чтобы, ну, вот, было очень чистое, хорошее выступление, а там уже как оценят судьи. А судьи навіть бувають упереджено ставляться? Да, ну, бывает, там просто, знаете, когда идет вот подсчет баллов, там какие-то вот штрафные баллы, и это такая сухая математика, сухой подсчет, и иногда, ну, как бы, вроде бы все и хорошо, а там вот из-за вот этого подсчета могут быть различные распределения мест. Хочу звернутися до наших колег. Якщо готовий відеоматеріал з виступом Яни, покажіть, будь ласка. Ось. Олімпіади і так далі.
порекомендуйте, будь ласка, нам, що от зараз нам демонструємо, які це елементи і, власне, за що нараховуються бали? Зараз вона демонструє силові елементи, це називається флаг силовий і ікс-флаг, або ще з печах. Дальніше будуть це елементи теж на силу, на гибкость. То есть в чем преимущество этого спорта? В том, что, как вы наблюдали, вначале были элементы из художественной гимнастики, из акробатики спортивной, а теперь уже идет непосредственно работа на снаряде. Поэтому это очень тяжелый вид спорта, так как здесь присутствует сразу несколько дисциплин. Я зараз бачу, ну просто, по-перше, професійно, ну я так не фахівець, але я бачу, наскільки я уявляю, це складно тримати своє тіло, постійно в напрузі виконувати якісь елементи, вправи. Да, це не тільки сила, так, повинна бути в руках і взагалі, да, так, в тілі, але й, ну, ще правильна техніка. Над цим ми і працюємо 7 днів в неділю. Ну, цей номер, він мав свою назву? Да, взагалі програма. Это номер був в категорії арт на пілоні. Здесь у Яни був образ гімнастки. Отак. Да, вот так пошла акробатическа составляюча, дальше опять идет гімнастическа. В общем, все это очень многосложная работа. Так, які таланти Яна має. Я так спершу, так знаєш, на перший погляд і не скажеш, така дівчинка прийшла, сором'язлива, так розумію. Ну, а де більше хвилювання? В студії першого міського чи от коли виконуєш вправи на змаганнях? Коли виконує право на змагання. Все-таки там більше, так, да, хвилюєшся? А воно ж зникає потім? Воно, так. Потім, до наступного чемпіонату. А покажи нам, будь ласка, кубки візьми. Може тренер так взяти якусь нагороду? Ти візьми, покажи. І це наші награди з чемпіонату, який проходив у Бердянську. Це перше місце за выступление на воздушном кольце и первое место за выступление на пилоне. Ну и, соответственно, медали тоже. А еще мы там получили, было очень-очень приятно, самый высокий балл от судей на чемпионате, и за это нам организаторы подарили воздушное кольцо для нашей студии. Так? Да, вот такой мы выиграли суперприз. Поэтому Яна молодец, она справилась с задачей на 1000%. Якщо підсумки підбувати, а задоволені ви виступом, так, вихованки Яни? І хочу запитати також, я задоволена своїм виступом? Ну, по черзі, будь ласка. Да, конечно, я очень довольна выступлением, потому что Яна еще, кстати, в Бердянске выступала вообще первый раз на воздушном кольце, это был ее дебют, и она выступала уже в категории профессионалы, потому как трюки были сложные, и она с этим справилась, там было всего два человека, но еще, знаете, еще больше волнительно, когда в категории два человека, ну и вот тогда получить первое место, это даже, наверное, розумієш, лучше, або тебе оберуть, так, переможцем, да, або да, суперник. Тому вона з великим отривом отримала бали дуже високі, зайняла перше місце. На пілоні вона взагалі виступала одна. Це теж дуже приємно, в самій вищій категорії еліт, діти 6-9. Тобто з всієї країни не було ні одного дитина в такому віці, який мог би заявитися в цю категорію. Тут виникає наступне запитання. Чому такі, ну, умови потрапляння туди настільки серйозні? Ну що, одна на Україну? Так, да, тому що, як ви бачили по відео, дуже складні трюки, опасні, зрелищні, і далеко не кожен, ну, там навіть не взрослий дитина може в такому віці їх виконати. Тому є там, существує спеціальне правило програми, де указані елементи, які дитина має виконати на вот таку вищу категорію. Ян, як ти свій виступ оціниш? Я знаю, що це переважно робота тренера, але все одно спортсмен повинен робити так, і в твоєму виді спорту також якісь висновки власні. От які ти зробила висновки? Як ти оціниш свій виступ? Ну, я думаю, я хорошо виступила, ніяк не запорола там, не упала, ні з якого елемента. Ну, думаю, хорошо виступила. Тобто, правду кажу? Ну, да, в общем, да, ну, как всегда, конечно, есть над чем работать, все равно, в любом случае, идеально не бывает. Немножко можно поработать над чистотой, также над удержанием элементов.
Ну, то есть я завжди критично оцінюю. Це щоб не розслаблялася, да, так? Да. Тренерка твоя каже, щоб не розслаблялася, на майбутнє працювала. В общем, да. Я, в общем, горжусь тим, що у мене є такі діти, які вот, в возрасте 6-9 років, вони вже можуть виступати в таких дуже високих категоріях по сложності, по трудності. А які ви маєте документи спортивної освіти, тому що я знаю багатьох батьків, цікавить це запитання. Вони серйозно до нього підходять, до цього запитання. Да, у мене є образування, яке я отримала цим літом. Це для мене теж очередна ступенька в моїй кар'єрі. Це диплом бакалавра на факультеті фізичної культури і спорту Бердянського педагогічного університету. Спеціалізація фітнес-тренер і організатор в сфері спорту. Ну, у нас таких закладів, які б могли видавати, так, такі немає в Кривому Розі. Наскільки я знаю, відкрилась в цьому році на базі педуніверситету, теж факультет фізичної культури. Тільки-тільки відкрилась, да, так. Вот. Ну і я закінчила бакалавра і ще очень тоже там рада и горжусь, поступила на магистратуру в этот же университет, поэтому продолжаю совершенствоваться, потому как считаю, что это вид спорта, как и все остальные официальные виды спорта, и тренер должен иметь образование, если он занимается, тем более с детками, ну и вообще со взрослыми, это должен человек быть профессионал. Ну так, я згоден з вами. Яна, ну ти не збираєшся нас зупинятись на цьому? Які от хотіла б ти вершини досягти? От і реальні, якщо реально ставити там собі мету і знати, що декілька років і вона підкориться, ця вершина. Ну, я хочу стати трьохкратною чемпіонкою. Ота. У мене це поки є ціль. І я сподіваюся, що я її достигну. Не буду останавливатися на цьому достигнутому. І думаю, продовжу путь і стану ще сильнішою. Тобто ти молодець, ти дуже добре сказала, мені дуже сподобалось. Так впевнено, головне, впевнено, тренерці сподобалось. Трьохкратно мається в виду, що Яна ще повинна зайняти третє місце на воздушному полотні. А, то на всіх дисциплінах, всіх категоріях. Так, вона вже виступала на воздушному полотні, але в цей раз ми тільки взяли два снаряди, тому що дуже тяжело, как бы для дитини більша нога. А за географію дійсно от, такий був солідний цей чемпіонат, да, от цей турнір? Да, там было более 300 участников из разных городов Украины. Угу. И проходит он не первый год, он очень всем нравится. А вот цікаво мені по нашому регіону, по Дніпропетровщині, також багато суперниць. Саме. На этом чемпионате? Так, было? На чемпионате. Ну, я не маю на увазі там Західну Україну, от регіон Дніпропетровщини. Тобто з Дніпра були, да, команди, там, были там, команди, так, были участники, ну так уже именно с каких городов не помню, не были. Угу. Ну, тобто багато. Но в наших, именно в наших категоріях нет. В майбутньому, найближчому очікуються подібні якісь івенти і такі суперництва? Звісно, у нас вже є цілий календар на наступні півгода спортивний, де розписані різні чемпіонати, в яких вони будуть проходити городах, в тому числі буде і у нас в Кривому Розі 30-31 октября чемпіонат проходить. Не так і довго, да, залишається. Я там буду в качестві головний судді. Головний суддя. Участвовать, да. Так що приглашаю вас посмотреть на це унікальне зрелище. Це буде всеукраїнського рівня? Да, да, теж всеукраїнський чемпіонат. Аналогічно такий, як у Бердянську пройшло? Да, да. Обов'язково, я думаю, повинні ЗМІ, в тому числі телебачення, міста побувати. Звісно, ми таке... вас обов'язково пригласимо. Так. Буде ще багато чемпіонатів. Слідуючий наш чемпіонат, на який ми готуємося, він пройде в Києві 24 сентября. Угу. Ми туди теж їдемо командою з 6 чоловік. Буде ще дуже багато в Одесі, в Дніпропетровських чемпіонатах, во Львові. В общем, все це ще в будущем. А хочу запитати наостанок на такій позитивній ноті, а заводяться нові знайомства, Ян, в тебе на таких змаганнях, на всеукраїнських змаганнях, на чемпіонатах, на турнірах? Скоріше всього, ні. А чому? Я тільки настроєна на победу і більше нету ніяких знайомств. Тобто немає часу там, так, на те, щоб
на балачки витрачати, да, так? Я не разрешаю, я їм не разрешаю. Тобто я їм разрешаю тільки тоді, вот, коли вони вже виступять, все, получать місце, тоді вже вони можуть з кимось познайомитися, общатися, тому що це дуже дезорганізує і не способствует хорошему выступлению. А от ваша спортивна спільнота, де пані Олена, тренерка, викладає, там є друзі? Є знайомі? Конечно, да. Так? Ну, детки в студії. Много ж, конечно. Они все между собой дружат, тем более преподающие здесь, в центральном районе, в студии Леди Мармелад. Угу. Дети з центрального городського району, и они все между собой, конечно, общаются и дружат. Розуміло. Дякую, ефірний час вичерпався у нас. Як завжди, бажаю від себе особисто, від всіх працівників першого міського телеканалу вам успіху. Спасибо. Так? Ну, а Яні, звичайно, перемог у прийдешніх майбутніх змаганнях, виступах, щоб ми частіше тут збиралися і був гарний привід. Спасибо большое. Так. Шановні глядачі, на цьому будемо завершувати програму «Інтерв'ю дня». Нагадаю, спілкувалися ми з Олена Смаглі, це президента, старша тренерка Криворізької федерації з повітряно-силової атлетики, суддя національної категорії. І з її вихованкою, дворазовою чемпіонкою всеукраїнських змагань Power Dance Summer 2021 Убердянською. Яна Чозгіян. А мене звати Олександр Хрищенко. Як завжди, дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь перший міський. Далі буде.